Черговий конкурс проєктів «Громадський бюджет» має свої особливості. Серед таких – виокремлення муніципальних, освітніх та молодіжних і соціальних проєктів. Авторами соціальних проєктів можуть бути особи з інвалідністю, особи, які мають дітей з інвалідністю, ветерани АТО, тобто ті, які мають соціальний статус, він чітко визначений у нас рішенням, і вони можуть подавати проєкти для цих же категорій громадян. Фонд конкурсу на категорію «Соціальні проєкти» – 3 мільйони 300 тисяч гривень. Бюджет одного проєкту не може бути більшим за 300 тисяч. Приємна новина для авторів молодіжних та соціальних проєктів – виключення співфінансування. Відповідні зміни запроваджено і для інших городян. Передбачено більше фінансування у районі 30 мільйонів гривень. За ініціативи міського голови зменшено співфінансування з 5 до 2%. Тобто це значно покращує умови участі для активних мешканців Кривого Рогу. Таким чином крокуємо вперед, чекаємо на нові проекти від криворіжців, на цікаві проекти від криворіжців. І, звичайно, спільно разом будемо їх реалізовувати у наступному 2021 році. Цьогоріч через COVID-19 розроблена онлайн-форма прийому документів. Марина Адаменко в числі батьків спортсменів Дюша номер 1, які займаються зимовими видами спорту. Йде на конкурс з проєктом покращення матеріально-технічної бази льодової арени. Є у нас спортзали, зал хореографії. Для фігуристів і хокеїстів їм потрібно спеціалізоване обладнання, ротатори, штучний лід, тренажери для ковзання, навіть шведські стінки потрібні, а їх немає. Наталя Ніколайчук разом з мешканцями третього східного за створення зони публічного простору з двома локаціями. Я хочу включити сюди пішохідні доріжки, літній кінотеатр, вибачте, тому що ми всі йдемо до того, що будемо більше проводити часу на свіжому повітрі і живемо ми все ж таки не в парках і скверах, а живемо на мікрорайоні. Кожен з учасників має чітко описати проблему та її інноваційне вирішення, кажуть коучі вже третього тренінгу. Весь процес буде спрямований на те, аби вірно сформулювати, описати проблему, чітко поставити мету, знайти інновації, виписати ці інновації, відповідно порахувати, скільки буде коштувати втілення такого проекту. Документи на конкурс «Громадський бюджет 2021» можна подати до 4 вересня. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.